Хмельничанам щастить, в обласному центрі з крана тече артезіанська вода з глибини понад 100 метрів. Природно насичена корисними для людини мікроелементами, без сторонніх домішок і запаху. І смачна. А от вінничани п'ють воду з Південного Бугу. І коли вище за течією від них стаються несанкціоновані викиди неочищених стоків, там це одразу відчувають і за лабораторними показниками, та й, власне, за смаком і запахом. Ну, як це і сталося буквально нещодавно. Як розповів нам телефоном начальник комунального підприємства «Вінниця облводоканал» Олександр Чернатинський, різкий неприродний запах води в річці та погіршення показників якості спостерігалося протягом 4 днів. Одразу стали шукати джерело забруднення. Відразу запідозрили Хмельницький – найбільше місто вище за течією від Вінниці. З'явилася інформація про те, що якість порохневих вод річки Південний Буг у Вінницькій області різко погіршилася. Після цього одразу ж було зведено наказ про кризовий моніторинг річки Південний Буг у межах Хмельницької та Вінницької області. І спільно Держекоінспекціями у Хмельницькій та Вінницькій областях було проведено обстеження з відбором проб порохневих вод річки Південний Буг. В ході цього було з'ясовано, що за межі Хмельницької області вода з перевищенням встановлених нормативів гранично допустимих концентрацій не витікає. І ми припускаємо, що саме внаслідок підвищення температури навколишнього середовища та пониження рівня води у річці і цвітіння синьо-зелених водорослей якраз було спричинено такі негативні наслідки. Щоб переконатися у справедливості висновків, наша знімальна група також відвідала одні з найбільш ризикованих зон можливого витоку забруднюючих речовин у Хмельницькому. Найперше – полігон побутових відходів, а саме – місце збору фільтрату, отруйної рідини, яка утворюється в результаті гниття відходів. Протягом останнього десятиліття тут двічі ставалися прориви. Фільтрат, який утворюється в тілі полігону, збирається у канаві, викопані нижче по рельєфу від розміщення полігону. З цим фільтратом проблема не вирішується. Він викачується спеціальними синтетичними машинами і знову виливається зверху в тіло полігону. Така циркуляція відбувається. На даний час фактів потрапляння у поверхневі води струмка, який протікає нижче по рельєфу місцевості полігону, не встановлено, але ситуація критична і з нею треба щось робити. Директор відповідального за сміттєзвалище Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Владислав Кривенчук доводить, робота з унеможливлення прориву проводиться систематично. Втримати ситуацію також допомагає природний фактор – місцевий суглинок, який не пропускає фільтрат у ґрунт. Наш Хмельницький полігон не є винятком. За рахунок його малої площі, досить великої висоти і експлуатації понад 60 років, ми маємо таку рідину, як фільтрат. Вона виділяється практично по всій площі полігону, але в нижній частині викапуємо фільтратну яму, в яку цей фільтрат збирається. Після збору фільтрату ми за рахунок автомобільної техніки його збираємо і вивозимо в тіло полігону, де він зливається в канави спеціальні, які ми копаємо в різних містах. Після цього він лишається там і просачується через полігон. Кількість його значно зменшується. Цей метод називається метод обратного осмосу. З цього місця добре видно, як у низині протікає струмок. Далі – озеро. Поруч – житлові мікрорайони. Все це в зоні ризику прориву у разі чергового зсуву сміттєзвалища чи навіть доброї зливи. І якби інтенсивно машина щогодини не відкачувала фільтрат, процес все ж потребує удосконалення. Існуюча фільтратна яма, вона, як ви бачили, не наповнена. Є досить великий резерв для збору фільтрату, але на протязі цього місяця ми плануємо підготувати ще одну резервну фільтратну яму в зв'язку з тим, що полігон наступає, йдуть періодичні зсуви. Крім цього, в цьому році ми звернулися в Київський научно-дослідний інститут з проханням надати нам допомогу відносно розробки проєкту і технічних умов проєкту щодо поводження з фільтратом. Це прорахунки, які робить цей інститут, проєктує станцію, яка встановлюється на каналізаційно-насосній станції
розташовані в місті, і є можливість звозити туди фільтрат, де після обробки, добавки хімічних речовин, він може дозіровано поступати на очисні споруди міста Хмельницького. У разі прориву фільтрат із місцевим джерельним струмком напряму потрапляє у Південний Буг. Адже ні на місцевих водотоках, ні на зливовій каналізації в обласному центрі немає очисних споруд і ніколи не було. Змиті з вулиць, паливно-мастильні матеріали, стоки з приватного сектору, де немає каналізації, інколи і таємні скиди відходів з підприємств через вуличну каналізацію – все безперешкодно йде у річку. Проконтролювати ці притоки до Бугу ніхто не в змозі. Втім, чиновники обіцяють – очисні будуть не скрізь і не зразу, але плани такі є. Перше, ми в цьому році хочемо, вже розробляється проект за кошти природоохоронного фонду щодо будівництва очисних споруд на річці Південний Буг. Що я маю на увазі? Це у нас в основному з центру міста дощова каналізація попадає напряму в річку Південний Буг. Ми розробляємо проект, вже заплачено частину коштів, щоб побудувати очисні споруди в районі вулиці Трудової. Другий етап, що ми плануємо, це вже за кошти міського бюджету, побудувати очисні споруди, міні-очисні споруди теж, в районі вулиці Озертої. Що мається на увазі? Тобто в нас будується на сьогоднішній день практично новий мікрорайон, і такий рельєф місцевості, що це попадає в струмок біля річки Озерної. І от нам залишилось відвідати лише очисні споруди, коли з'ясувалося, що аварія таки була. Тільки до Вінниці вона не має жодного відношення. Весь удар невідомих агресивних хімічних речовин прийняла на себе станція біологічної очистки у Давидківцях і не витримала. У нас була планова перевірка хмельницького підприємства «Хмельницький водоканал», і в ході цієї планової перевірки ми з'ясували, що якраз на підприємстві сталася ситуація, пов'язана з тим, що загинув активний мул, частково загинув активний мул на очисних спорудах, і здійснюється скидання недостатньо очищених стічних вод. 21 червня 2017 року служба по експлуатації наших очисних споруд номер 2 в районі Давидковець повідомила про скид невідомих, можна сказати, речовин на наші очисні споруди, які на сьогоднішній день приймають левову долю стічних вод від міста Хмельницького, і про загрозу виведення очисних із ладу. Негайно було підняті всі наші служби, це і аварійно-диспетчерська служба, попереджені працівники лабораторії контролю якості стічних вод, експлуатації споруд каналізаційних та мереж. І зразу в той самий день було зафіксовано випадок скиду наднормативних забруднень від одного із підприємств міста Хмельницького. Значить, візуально було видно, що на очисні споруди поступили стічні води із нехарактерним запахом і кольором. Це сіро-білого кольору вони були, що не стандартна ситуація для стічних вод в цілому усередині від міста. І характерний запах метану і сірководню. Частина активного мулу, на жаль, загинула, яка закріплена в нас в аеротенках. І, відповідно, були прийняті оперативні такі рішення щодо завезення живого активного мулу від наших колег, від сусідів. Це Староконстантинівські очисні споруди водоканалу і Кам'янець-Подільський. У нас там є люди, оператор, машиніст. Значить, і вони проінструктовані, написана інструкція для них, як діяти в таких випадках. Значить, перше, що вони це дзвонять мені, головному технологу, що пішли не такі стоки, відбираю зразу проби, записую в журнал, скільки це що, які ті стоки, зразу ті стоки забираємо в лабораторію. Стоків прийшло багато лишніх, вода получилася майже біла. Значить, вони відібрали, зробили аналізи, бачимо, що буде біда. Подивились бактерії, чи є, але дуже мало. Значить, і давай завозити бактерії. У нас була порушена тільки система біологічної очистки, а механічна очистка – це первинні відсійники, рішітки, вторинні відсійники, вони все-таки спрацьовували. І треба відмітити те, що не весь активний мул загинув, а тільки його частина. Зменшилась концентрація в аеротенках.
І, звичайно, ми зразу повідомили і екологічну інспекцію про дану ситуацію. Вони направили свою лабораторію, відібрали проби води паралельно з нашими теж дослідженнями, і що підтвердилось вплив. Але дякувати, що ця ситуація не призвела до катастрофічної ситуації, навіть в тому, що факту загибелі водних живих ресурсів чи риби, наприклад, в річці Південний Буг не було встановлено. Забруднення спостерігалося приблизно до сіл Копистин і Масівці, далі чисто. Зусиллями людей і природи глобальної катастрофи цього разу вдалося уникнути. Але ця ситуація ще раз довела, що очисні потребують модернізації, адже у такому виді вони не завжди можуть стримати сучасні отруйні стоки. В планах керівництва Хмельницького водоканалу все-таки покращення роботи очисних споруд і запобігання отаких нестандартних ситуацій. Водоканалом замовлена проєктна документація, яка вже розроблена, це щодо реконструкції очисних споруд наших основних. Тому що крім цих є ще у нас раківські, і на перспективу, якщо буде проведена реконструкція наших основних очисних споруд, на яких ми сьогодні знаходимося, то в січні води, які поступають на очисні в мікрорайоні Раково, ми плануємо все-таки переключити сюди. Ну і, звичайно, наука на місці не стоїть, є новітні методи очистки стічних вод, тому ми і попросили проєктантів, науковців, щоб вони врахували ці методи. Ну і, звичайно, щоб ефект був як екологічний, так і був економічний. Це більш економічно вже механізми, обладнання, тому що бачили сьогодні, дуже багато електроенергії йде це і на подачу повітря, і на насосне обладнання. А це все лягає на тарифи людей, звичайно, тарифи обґрунтовуються цим. Якщо буде проведена модернізація, будуть скорочення витрати, воно буде відповідно і відчуватися потім і на тарифах, і взагалі на політиці, і на кінцевому результаті це на вплив довкілля. Після цієї події підприємство закупило кілька приладів для швидкого діагностування стану води. Це підвищить оперативність реагування на небезпечні ситуації, яких насправді може бути менше, якщо у місті з'являться локальні очисні споруди, і підприємство не намагатиметься таємно свої відходи скидати у річку, а займуться їх очисткою.